Головний вхід до центрального ринку закрито. На воротах – оголошення. Вхід до ринку з вулиці Рюміна. При собі мати документи. Біля ринкових воріт з вулиці Рюміна зібралось кілька людей. По черзі їх пропускають на територію. Микола Філюк, підприємець, говорить, прийшов забрати товар. Це ж епідемія. Люди ж будуть помирати. Правильно, що закривають все. Подивіться, що за кордоном коїться. З документами. Там все написано. Все з собою взяли і забрали товар без проблем. Закриті речові та продуктові ряди, м'ясний та молочні павільйони тощо. Поруч із ринком працюють зоомагазини, магазини побутової хімії та кіоски із тютюновою продукцією. Прикраси, іграшки, мобільні аксесуари та навіть будівельні прилади – це все і досі можна придбати на ринку, що знаходиться на 3-й Слобідській. На деяких павільйонах оголошення з проханням заходити обмеженій кількості людей. Побачивши журналістів, продавці закривають кіоски. На 3-й Слобідській знаходиться не ринок, а комплекс торговельних павільйонів, говорить Олександр Курляк, заступник директора Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Але визначені об'єкти, які мають працювати, продовольчі товари, засоби зв'язку, засоби гігієни і корма для тварин. Інші повинні бути закриті. Сергій Тус живе поруч із ринком. Чоловік говорить, це найзручніший спосіб робити покупки для нього. Адже супермаркети та магазини здебільшого не прилаштовані для людей з інвалідністю. Недоступні магазини, пандуси, он будь-який магазин візьміть, незручно з'їжджати. Це добре, що в мене руки ще хоч якось тримають. А якщо хто не може, шийники – це взагалі проблема. ДЦП – це велика проблема. Без супроводжуючого нікуди. В АТБ подивіться, спробуй заїхати на ті пандуси, які вони зробили. Наталя Федорова говорить, вірить в те, що такі заходи допоможуть у боротьбі із вірусом. Тут багато всіх кучкуються, а зараз пройшовся до супермаркету, купив і все. Там же все є, у кого є гроші. Я, наприклад, зараз ходжу, тільки хліб купую. Якби не хліб купити, я б і не виходила. На території Миколаєва працює 19 ринків. Рішенням позачергового засідання Комісії з надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації рекомендовано припинити роботу всіх ринків з 23 березня до закінчення карантину. Доручено районним адміністраціям та головному управлінню поліції цю роботу проводити і прослідкувати, щоб ринки були закриті. У нас на сьогодні на території міста 19 ринків продовольчих, речових, змішаних, непродовольчих, але всі вони повинні бути закриті. На сьогодні внесено зміни в законодавчі акти України. Є статті до Кримінального кодексу змінені, до Адміністративного кодексу. Поліція вже успішно приміняє ці статті, тому буду покарані нерадиві підприємці. Виконання рішення Комісії з питань техногенної безпеки щодо закриття ринків перевірили представники правоохоронних органів. Усі заклади, що документально мають статус ринків, закриті. Продовжують свою діяльність лише продуктові крамниці та кіоски, розташовані на території ринків. Заходи з протидії поширенню коронавірусу тривають. Альтернативу покупкам на ринку знайшла Катерина Філімоненко. Дівчина вже не перший рік замовляє продукти, товари першої необхідності та медикаменти через інтернет. Сьогодні я заказувала додому спагеті, макарони та пасту. Харчові принадлежності, які є в магазині в Миколаєві, але я не буду до нього їхати. Дель Густо мені привезе це все сьогодні додому. Ці всі торгові марки, які ми завжди ними забезпечуємо сім'ю. Моюща паста, шампуні. Перевірте, подивіться ліцензію, подивіться сертифікат. Коли ви купуєте це на офіційних сайтах, там є всі ці посилання. Потрібно трошки більше поприсатися в цій інформації. Якщо це до продуктів, зараз ті самі супермаркети, які працюють на постійній основі, вони також мають свої доставки. Попит на замовлення товарів через інтернет підвищився після оголошення карантину у місті, говорить Анастасія Гончаренко. Жінка разом із чоловіком займаються продажем горіхів. Закупають, самі виготовляють екосумки для фасування, компонують та доставляють замовникам. З самого початку ми заснували цей магазинчик з тою метою, що ми доставляємо на дом горіхи і увесь продукт. І це була ідея як
актуальна на той момент, а ще вона стала ще більш актуальною, бо закрилися магазинчики стандартні, стаціонарні. На даний момент ми можемо продавати біля 300 кілограмів за дві неділі. Усі ринки у Миколаєві та області будуть закриті до кінця карантину. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.